новини Криму. Студії для вас працює Анастасія Ісаєнкова. Вітаю вас. Незаконно затриманих у результаті обшуків кримчан залишить у СІЗО до 16 травня. Понад 6 тисяч кримчан змінили місце голосування на другому турі виборів президента України. Також сьогодні у випуску ми вам розкажемо про таке. Історія сім'ї затриманого в анексованому Криму Ремзі Бекірова. Міфи і легенди Криму у пісочній анімації. Незаконно затримані Меджіт Абдурахманов і Енвер Аметов залишаться під вартою до 16 травня. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляційні скарги захисту обвинувачених. Як повідомляє Кримська Солідарність, на цьому тижні розглянуть апеляції всіх фігурантів другої Сімферопольської групи сфабрикованої справи Хізбут Тахрір. Судебное заседание проводилось в закрытом режиме. К сожалению, не пустили родных, близких поприсутствовать, послушать, посмотреть на своего родного человека. Меру пресечения, к сожалению, оставили без изменения. Будем обжаловать дальше. Нагадаю, 27 березня російські силовики в окупованому Криму провели обшуки в будинках кримських татар, затримали 23 кримчанина. Всіх їх підозрюють в організації або участі в забороненій в Росії і окупованому Криму організації «Хізбут Тахрір». Серед затриманих 27 березня був громадський журналіст Ремзі Бекіров. Третій тиждень його утримують в СІЗО Ростовської області. Щовівторка в рамках спільного проєкту з громадською організацією «Кримська солідарність» ми розповідаємо про затриманих окупантами кримчан. Історію сім'ї Ремзі Бекірова дивіться далі. 27 марта у нас в 6 часов почався обыск в нашому домі. Як завжди, ворвались в грязной обуви, топтали наш дом, разбежались по всему дому, как саранча. Страшно напугали детей, хоть дети и были вроде как подготовлены морально, но сама картина вооруженных мужчин в масках в 6 часов утра, которые разбудили спящих детей, конечно, повлияла на деток. Когда у Ремзи выдавалось свободное время, свободный выходной, то он собирал всю нашу семью в машину и вез в какой-то уголок Крыма. Он нас возил на водопады, пещеры, горы, море. Очень любил устраивать пикники. Ему хотелось показать детям и мне, какой красивый у нас Крым. И при этом это всегда сопровождалось, как будто бы экскурсию он нам проводил. Сам он историк, отучился на экскурсовода. И вот когда куда-то он нас возил, он нам рассказывал историю этого города. Он еще меня готовил к интеллектуальному конкурсу АКУ. Еще мы читали про сподвижников. Потом он мне рассказывал историю Крыма и любил нас возить на экскурсии. До обысков буквально за пару дней мы с мужем обговаривали наши планы о том, что если немного подзаработать, то вот эти поднятые стены на будущее детские мы хотели доделать, облагородить, чтобы уже были полноценные комнаты для детей. Но на данный момент без Ремзи как бы вот эти планы все уже нарушены. Вот на днях к нам пришел в гости один Хартбабай из Строгановки и говорит мне, Хазым говорит, раньше, когда была какая-то проблема, мы сразу бежали к вашим мужьям, к Ремзи, к Осману, Руслану, говорит. Любую проблему села, говорит, решали с ними. А сейчас, говорит, Строгановка просто опустела. Без Ремзи, естественно, мне стало очень сложно, потому что тяжесть мужских забот упала на мои хрупкие женские плечи. И теперь мне приходится с тремя маленькими детьми и за маму, и за папу, так сказать, тянуть. Но самое сложное для меня – это то, что у меня забрали мою половинку самого дорогого для нас, для меня и для детей человека.
6013 українців з кримською та севастопольською пропискою змінили місце голосування на другий тур виборів президента України. Про це новинам Криму розповів представник Державного реєстру виборців Олександр Стельмах. За його словами, це на 485 виборців більше, ніж у першому турі. Скільки з них тимчасово переміщені особи, а скільки жителів окупованого Криму Стельмах уточнити не зміг. Всього для участі у другому турі виборів місце голосування змінило близько 320 тисяч українців. Загалом з тимчасово окупованої території Донбасу, Луганської і РК і Севастополь приблизно 24% наших громадян із загальної кількості – це саме ті, які на цих територіях. Якщо брати Крим, то 65% таких громадян, які скористалися в другому турі, вони ж цим скористалися в першому, це 65%. А по Севастополю дещо більша цифра, 70% таких громадян повторно це зробили. Я нагадаю, другий тур виборів президента України призначено на 21 квітня. Для участі в голосуванні кримчанам необхідно прийти на виборчу дільницю, при собі мати український паспорт і посвідчення про тимчасову зміну місця голосування. Близько 2800 кримчан будуть покликані на служби до російської армії в рамках весняного призову цього року. Про це розповів начальник окупаційного відділу підготовки та призову громадян на військову службу військового комісаріату Криму Роман Биков. З усіх призовників проходить службу на території окупованого півострова буде 400 чоловік. 1300 призовників для проходження служби будуть направлені за межі Криму, це у південний, західний військові округи і частини центрального підпорядкування Росії. Призовна кампанія в анексованому Криму розпочалася 1 квітня і триватиме до 15 липня. Граждане Республіки Крим, основна маса буде призвана, це воєнно-космічні сили Російської Федерації, це більше, ніж порядка до 1300 чоловік, около. Також будуть призвані сухопутні війська, воєнно-морський флот. Цифра призывников растет. И география службы, где в воинских частях, где они проходят службу, у нас расширяется. Если первые призывы, вот начиная 15-16 год, 15 все остались служить призывники на территории республики, 16 год тоже основная масса осталась здесь. Вот, в 17 году уже побольше уехало за пределы полуострова. В 2018 году уже основная часть уехала за пределы полуострова проходить службу. В этом году у нас тоже минимум остается, основная масса уходит за пределы территории. З 2015 року близько 300 кримчан-призовників намагалися ухилитися від військової служби, розповів окупаційний військовий комісар Олег Єрмілов. За 4 роки за фактом ухилення від служби порушили 15 кримінальних і близько 250 адміністративних справ. З 2015 року на військову службу в російську армію призвали 13,5 тисяч кримчан. Таким чином окупанти порушують Женевську конвенцію, розповів новинам Крим прокурор прокуратури Автономної Республіки Крим у Києві Роман Мурачов. Українське відомство веде кримінальне провадження проти окупантів за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Окупант порушує статтю 51 Женевської конвенції номер 4, це про захист цивільного населення, де забороняється здійснювати країною окупантом примусового призову до Збройних сил. Кримчанам, також іншим громадянам України рекомендуємо звертатись до прокуратури Автономної Республіки Крим, або до Служби безпеки, Нацполіції, в тому числі тим громадянам, які отримують повістки від окупанта, або призивалися, або ті особи, які відмовляються проходити службу, притягуються до кримінальної відповідальності. Будь-яка інформація дуже важлива для кримінального провадження. Кримчани можуть подати свої звернення на сайті прокуратури Автономної Республіки Крим або ж Нацполіції і Служби безпеки України. Міфи і легенди Криму, Кримського півострова показали за допомогою пісочної анімації «Terra Crimea», так називається вистава, яку підготували в рамках виставки «Дивовижні історії Криму» у мистецькому арсеналі. Які історії розповідали, дізнавалася наша журналістка Івана Шептицька. Відьбера стирчить в морі коло берегів Криму і дивиться своїми кам'яними очима за Олобрі
там, де зникла на човні дівчина разом з хлопцем. Це такий дуже цікавий казковий проєкт, який розповідає історію Криму, але це буде відбуватися дуже казково в легендах і міфах. Ми дивилися, який одяг, який побут. Тобто образи створювалися з урахуванням особливостей кожного періоду, кожного плем'я. Працював сценарист Дмитро Головко. Він дуже сам він народився в Криму. І це тема для нього була дуже актуальна. Він через серце все пропустив і підібрав легенди, зв'язав їх таким чином, щоб це такий ланцюг історичний получився від скіфів до кримсько-татарського ханства. Щоб показати, наскільки багато народностей пройшло це через півострів. І ми отримали сценарій, ми вже робили розкадровку, робили картинки і працював з текстом Сашко Лірник. Він його зробив художнім. Початок іде від древніх міфів, Геродота, там Зевс, пішли скіфи, сармати, готи. Тобто ті всі народи і царства, які приходили на цю землю, Кримське ханство, там, український період, там Чумаків ми згадали, Чуманський шлях. Тобто, але основна ідея цих всіх історій в тому, що війни і царства приходять і відходять, а оця вічна прекрасна земля лишається і панує на цій землі любов. О. Спочатку ми думали робити лялькову виставу. Потім, коли ми почали якби шукати інструмент, через який можна розповісти власне про міфи, да, я випадково потрапила на виставу театру «Золотий лев», і я зрозуміла, що це найкращий інструмент, яким можна розповідати власне це, ну, яким можна цей матеріал якби висвітлити, донести, да, найбільш виразно. І дійсно виходить дуже гармонійно міфи через пісочну анімацію. А Кримське ханство відродилося знову. І на цьому місці, де молодий хан побачив вбивство змій, наказав хан побудувати палац, який назвав Бахчисарай. Це всі новини на цю годину. За мить в ефірі програма «Тема дня» із Ларисою Волошиною. Ларисо, з ким та про що будемо говорити цього вечора? Вітаю, Настю, вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Говорити ми будемо про 44 мільйони доларів, які «Укрнафта» виграла в арбітражному суді у Російської Федерації. Не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Тож за декілька хвилин тема дня «Крим» не пропустіть. А у студії працювала Анастасія Ісаєнкова. У 20:40 випуск новин кримсько-татарської проведе Євгенія Опоконова. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора!